Створи своє майбутнє сам. Озброївшись лише пензликами та фарбами, діти на папері створювали країну, у якій хочуть жити і творити. Однак конкурс «Моя сім'я, моя країна» покликаний не лише вчити мріяти, а й закладає основи патріотичного виховання. Малювала я мою країну, карту України і всередині сім'ю. Малювала малюнок, тому що хожу в художню школу 3 роки. Малювала сім'ю свою, можна сказати, поле, наше небо, прапор України, про Україну нашу. Не очікувала, що одержу перше місце. Але дуже рада. На цьому малюнку я хотів зобразити нашу країну, як вона є велика, багато є в неї всяких родючих, корисних рослин, які допомагають нам жити. За кілька тижнів надійшло понад 500 малюнків. Тому конкурсному журі було надзвичайно важко визначитися із фаворитами. Адже усі роботи щирі, світлі та колоритні. Тож, аби відібрати кращих з кращих, головним критерієм визначили креативність. Головними критеріями, як ми для себе обрали, тому що надзвичайно велика кількість і вік різний, оригінальність, не копіювання, а саме їхні бачення, особисте бачення робіт, особисте бачення цієї теми і взагалі відкриття свого власного. Переможців визначали у 3 вікових категоріях. За найкращі малюнки – лише найкращі подарунки. Призери отримали планшети, телефони та блютуз-колонки, а також поїздку до місцевого аквапарку. Інші учасники також не залишилися без розваг. Вони протягом кількох годин стрибали на батутах, фотографувалися з мультиплікаційними персонажами та ласували морозивом. Організацією конкурсу та свята традиційно займається благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Дуже приємно вже вкотре на цій території проводити захід до Дня захисту дітей. Від імені благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» вітаємо вас на святі. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.